Привіт, друзі. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, що це за закон 72-72, який увійшов вже в дію, і кого він звільняє з мобілізації. Тому, якщо вам подобається те, що ви бачите на цьому каналі і чуєте, і хочете підтримати цей ютуб канал та це відео, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал у дзвіночок і ставте лайки, щоб більше людей про це дізналось. Отже, газета Голос України 11 червня 2022 року опублікувала закон України про внесення змін до статті 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Щодо відстрочки від Призову на військову службу під час мобілізації деяких категорій громадян від 14.04.2022 року 2196, законопроект від 11.04 Закон номер 2196 розширює перелік осіб, які не підлягають Призову на військову службу під час мобілізації. Зокрема, доповнює його такими категоріями громадян, як учні і викладачі професійно-технічної освіти. А якщо дуже коротко, то студенти ПТУ і викладачі. Звільняється з мобілізації. Цей закон вступив в дію, він же діє, і цим законом держава хоче себе забезпечити професійними кадрами у відбудові держави. Я думаю, що це правильно і умісно. Ваші думки я буду читати в коментарях, як завжди, з вами Саша Матвєєв. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Україна 100% переможе!